липневому саміті НАТО у Вільнюсі необхідно зробити кроки, що наблизять Україну до Альянсу. З такою заявою виступив президент Литви Гітанас Науседа. За його словами, Київ повинен отримати чіткий сигнал, який означатиме, що Північно-Атлантичний Альянс докладе зусиль для майбутнього членства України. Серед іншого, на саміті обговорять виконання домовленостей, яких досягнули торік у Мадриді. Зокрема, збільшення присутності НАТО у країнах Балтії. Також Науседа наголосив, важливим буде і питання витрат на оборону, щоб, цитую, продовжувати постачати зброю Україні. Ну, а перспективи членства України у Євроатлантичному альянсі, зокрема, про підтримку наших прагнень ще однією країною НАТО, Португалією, обговоримо з Павлом Садохою, головою спілки українців у цій країні, у Португалії, учасником світового конгресу українців. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Павло, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, пане Павло, Володимир Зеленський нещодавно зустрівся з головою португальського парламенту Аугусто Сантуш Сільва, запевнив українського президента у повній підтримці на шляху до ЄС та НАТО. Наскільки важлива для нас на сьогодні така підтримка? Я думаю, що для нас є важлива підтримка кожної країни, члена НАТО. Португалія є давнім членом НАТО, одним з засновників цього альянсу. Також Португалія є давнім членом Європейського Союзу. І ми бачимо, що як на рівні і суспільства португальського, а останні дані показували, що більше 60% португальців підтримують вступ України в НАТО, але не зараз, але тільки після закінчення війни. Вони вважають, що Україна повинна бути інтегрована і в Європейський Союз, і в НАТО. Але з боку португальського і з португальського суспільства, я сказав, і з боку португальського уряду, а це і уряду, і парламенту, є повна підтримка зараз України до її шляху до вступу до НАТО. І це є дуже важливо. Президент нещодавно, президент Португалії пан Марсело виступав у Європейському парламенті, де сказав, що одним з найважливіших пріоритетів цього року для Європейського парламенту, для країн ЄС, є потрібно закінчити цю війну, але закінчити її справедливо для України і для Європи. А ми усвідомлюємо, і ми знаємо, ми це бачили, що Португалія вагомо посилила українські збройні сили. Ми ж отримали від Лісабона, зокрема, леопарди і бронемашини. На ваше спостереження, як змінився рівень підтримки за період повномасштабного вторгнення? І чи готові в країні надалі виділяти допомогу нам? Я думаю, що у європейських країнах, і зокрема в Португалії, вже стало абсолютно чітко зрозуміло, що ця війна повинна закінчитися як мінімум виводом російських військ з території України до 91-го року. Це є дуже важливо, що є цей рівень підтримки і цього розуміння. І я думаю, що зараз буде продовжуватися повна ця підтримка для того, щоб і посилення цієї підтримки для того, щоб цей сценарій вигідний для України, для Європи і всього цивілізованого світу був реалізований. Угу. Як ми вже знаємо, ми і українці, і європейці, російська агресія – це не лише танки і солдати, і вбивства, і так далі. Це і агресія в інформаційному і культурному полях. І от українська громада звернулася до влади Португалії з вимогою офіційно засудити в Україні російську ідеологію. Як ви знаєте, цього місяця в Україні політичний режим РФ визнали рашизмом. Діаспора хоче цього ж і з боку партнерів. Наскільки Португалія готова до подібних рішень? Це вже є більш складне питання, адже Португалія є також демократичною країною, і тут дуже ставляться так до таких різних заборон, різних ідеологій чи різних способів мислення дуже так скрупітливо. Але я думаю, що потрохи ми починаємо переконувати, що те, що відбувається в Росії, це що Росія напала на Україну, це не просто якийсь конфлікт між двома державами, що це є, власне, ідеологія, нова ідеологія нацизму чи фашизму, чи вже, як визнано в Україні, рашизму. І якщо світ не припинить цю ідеологію, якщо не припинить діяльність цієї ідеології не тільки в Україні, але в цілому світі, то ця ідеологія буде поширюватися і це буде затримувати, власне, закінчення цієї війни. Угу. А скажіть, будь ласка, от наскільки відчувається, ну або ще відчувається вплив Росії у Португалії, на Португалію? Яким він був раніше, яким він зараз? Знаєте, Португалія була важлива ще для Совєтського Союзу країною, адже вона є, по-перше, є в Європі, має вихід до Атлантики,
має острови, де є військові бази НАТО. Але інше питання також, що Португалія має дуже добрі зв'язки з португаломовними країнами, бувшими колоніями Португалії у Африці, в африканських країнах, і також має добрий вплив на політику, зовнішню політику також Бразилії. Крім того, Португалія – це також є католицька країна, і в Португалії є один з з найвідоміших святих місць – Фатіма, де також через це місце, через католицький світ Росія пробує поширювати свою ідеологію рашизму. Зокрема, наприклад, тут зараз в Португалії послом Росії є посол, який був колись організовував зустріч папи Франциска з Кирилом на Кубі. І тому нам дуже є важливо також впливати на те, щоб ця ідеологія не поширювалася також різними способами, зокрема і через католицький світ. На жаль, в Португалії ще є багато агентів Росії, так як це казав Путін, що ми маємо друзів багато ще по світу, але спільними зусиллями громади, спільними зусиллями з посольством України в Португалії нам вдається якось нейтралізовувати ці впливи. І чим далі, тим більше ми виграємо цю битву. Угу. Суто особиста деталь. Ви не знаєте нічого про те, чи чули в Португалії оцей знаменитий, в Україні точно його знають, оці заяви російських пропагандистів про дійти до Лісабона. Знаєте, в них є така теза. Ми цю заяву використали, ми цю тезу використали якраз у нашій заяві, у нашому проханні до португальського парламенту, коли нещодавно якраз звернулися, щоб визнати рашизм як нову ідеологію ненависті. В Португалії теж це сприйняли дуже негативно, і я думаю, що це також дає дуже великий мінус для самої Росії, для самих росіян, і великий плюс для того, щоб ми могли побороти і цю ідеологію, і цю війну. Угу. І от ми знаємо, що найстаріший у Португалії державний університет звільнив керівника російського центру через поширення пропутінської пропаганди. Наскільки це показове рішення? Чи це от те саме, що називають крига з кресла, чи ні? Мені здається, що так, що це є початок, власне, того, що ми зможемо... наша взагалі мета є добитися того, щоб фундація «Руський мір», агенція розсотрудничества, тобто всі ці агенції, які фінансують, власне, цю російську пропаганду, російських агентів, були заборонені в Європейському Союзі. Це складний шлях, адже вони, ці агенції діють дуже гібридно, вони завжди поширюють свою діяльність під маркою того, що вони поширюють, тільки говорять про російську мову, про російську культуру, але насправді це є агенти, які поширюють, власне, ідеологію і пропаганду російську. І, власне, тут дуже можна подякувати тим студентам чи тим викладачам, які українським, які працюють в тому університеті, які детально розібрали, власне, діяльність цього центру, показали, що цей центр говорив не тільки про російську мову і російську культуру, а, власне, поширював ідеологію ненависті. І вдалося таким чином зараз, по крайній мірі, припинити діяльність того центру і звільнити того агента. Бо ми знаємо, що він колись приїхав до Португалії з Мозамбіку, де працював спеціалістом, як колись це називали, так, які приїжджали ще з Совєтського Союзу, а потім його переслали до Португалії. І я думаю, що це буде початок того, що ми почнемо закривати такі центри не тільки в Португалії, а й у світі. Угу. Але тим не менше, російська культура, як певний об'єкт, вона залишається у свідомості багатьох людей світу, так? І попри все, Росія надалі пробує впливати на маси. Один шар такої російської культури – це умовно-елітарна культура, умовно там Толстой-Достоєвський. З іншого – це, типу, попсова культура. І от Росія намагається впливати, наприклад, мирними концертами. Чи вдається протистояти от такому впливу? І як українська спільнота працює над цим? Чи багато ініціативних людей? Знаєте, тут зараз більше не так сама Росія організовує такі мирні концерти, як певні політичні структури. Наприклад, в Португалії це комуністична партія Португалії, яка до цього часу абсолютно не засудила російську агресію, навпаки, підтримує її.
певними політичними заявами. І ось вони це роблять від початку широкомасштабного вторгнення. Вони організовують певні заходи, певні маніфестації чи концерти, де говорять про мир. Але очевидно, що там завжди лунає та теза чи ті наративи, що мир потрібно відразу зараз припинити війну, тобто віддати Росії території і таким чином встановити мир. А ще більше, ще небезпечніші такі тези чи такі наративи, це є те, що треба припинити, надавати Україні зброю, це тільки буде розпалювати далі продовження війни. На щастя, по крайній мірі, в Португалії абсолютна більшість португальців, це ми говоримо про майже 70%, не підтримує такі тези, але це потрібно, з тим потрібно боротися, тому потрібно протистояти, продовжувати, тому що Росія має ресурси продовжувати, власне, оцю пропагандистську політичну гібридну війну. І я думаю, що тут велика є роль, власне, українських громад за кордоном це ідентифіковувати і боротися з тим. Так, пане Павло, повністю погоджуюся з вами. Українським громадам за кордоном належить ще проробити дуже велику роботу, навіть після того, як Україна переможе на полі бою. Цю гідру треба буде долати по всьому світі. І я дякую вам за те, що ви теж маєте стосунок до цієї боротьби. Я нагадаю, це Павло Садохо, голова спілки українців у Португалії, учасник світового конгресу українців, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня. До перемоги. За перемогу і до перемоги.